Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити про троянди, які дуже стійкі до жари. Так от, у нас ось декілька днів стоїть жара вже 40 градусів, можливо, і більше на сонці. Ну, це неможливо витримати. А троянда Red Intuition, яку я хочу зараз першу представити, вона навіть не спікається. Хоча я вже говорила, що в мене троянда 4-5 років, і ось ці якраз 4 роки, і вона всі попередні роки, коли ще була не наскільки потужна, кінці підплавлялися. А от в цьому році, коли вона вже досягла своєї зрілості, можна сказати, почала досягати, вона абсолютно не спікається. Вона так прекрасно витримує жару, що можна її сміло саджати на самих сонячних ділянках, і вона, скажімо, буде прикрашати. І от вона тримається квітку десь, мабуть, декоративному стані, ну, днів, мабуть, 4. Потім вона починає білішати, ось я її навіть не зрізала, щоб показати. І ось так вона, мабуть, на 6-й день, ось так вона виглядає. Я їх зрізаю, але їх достатньо багато. Кущ вузькуватий, тому в мене тут, звичайно, одну не посадиш, щоб вона виглядала декоративно. У мене тут 5 кущів. Можливо, навіть ще щось. У мене 5 кущів зараз. І от так вона виглядає в групі. Взагалі я люблю монопосадки. Люблю, щоб... Звичайно, гібридний я люблю і монопосадки люблю. І ось так вона виглядає в групі. Наступна троянда – це фольклор. Також вона разом посаджена із Red Intuition в один рік. І також вона спікалася, висіла як тряпочка, яка як все время поникала. В цьому році при такій жарі вона виглядає абсолютно здоровою трояндою. Ну, в неї листя, ви подивіться, яке широчезне, здорове. Ось вона розкривається в таку чашу з таким загином. Ой, ну я просто умиляюсь цією трояндою, цим кольором. Хоча були такі думки її звідси забрати і пересадити. Ну, потрібно було дочекатись, поки вона стане зрілою і потужною трояндою, тому що в неї потенціал, ось вона за ці роки наростила ось такий кущ, і достатньо багато пагонів, ось я її ще обріжу, скажімо, таку грамотну обрізку зроблю, щоб вона наростила ще більше пагонів. Побачу, як вона буде заявити себе на повторному цвітінні. Наступна троянда – це червона магія. Це класика, звичайно, жанру. Червона магія. Вона також прекрасно витримує жару. Хоча, знову ж повторюся, що в минулі роки, коли ще були вони зовсім малі троянди, також спікалася. На сонці вони практично на протязі дня. Так що витримує жару також. Але перше місце я б віддала чорній магії. Це троянда, яка і виведена для жари. І це в мене наймолодша троянда в цій групі. І посадила осінь 21-го року.
осінь 21-го року, якраз перед війною. Це була моя останнє замовлення перед війною. У мене тут два кущі, ось вона такі кущі наростила. Прекрасно витримує жару. Ось цій квітці вже днів 5. І вона навіть колір не поміняла. Ось так виглядає тільки-тільки, як відкривається. Прекрасна троянда для жари. Навіть мій улюбленець Висоцький або Венроза, вона також в цьому році не підплавлялася на сонці. Вона вже майже зрізана. І Шекспір. Це так виглядає після дощу, ще навіть не чистила. І Шекспір 2000 на моє велике здивування. Він також не плавиться на сонці. Ось ці троянди Шекспір 2000 Black Magic, чорна магія, Венроза Висоцький, червона магія, Red Intuition і фольклор. Шість троянд у мене знаходяться на самому спекотному місці. І в цьому році вони показали свій неабиякий потенціал. Неабиякий потенціал, прекрасно витримавши 40-градусну спеку. Ось так, на заміточку. Прекрасно вони витримали спеку. І ось після дощу вони стоять, як вмиті красуні.